і їхав і думав, що я хочу сказати, як вітальне слово, підприємцям. Є там офіційна частина, є те, що у мене в душі. Хочу сказати, ще до 2020 року, як і ви, був підприємцем і не думав, що буду працювати в владних кабінетах і займатися державною справою. Але вступив до команди президента і хочу принести зміни в країну. І хто такі для мене підприємці, яким я і сам був, можу це сказати, вас дуже всіх розумію. Перше, як прийнято говорити, що підприємництво – це американські горки, да, то вгору, то вниз. Так кожного дня, і, на жаль, спокою для підприємців не буває. Я свого часу дуже багато подорожував по країнам світу, зустрічався з підприємцями, ми спілкувалися. У нас там були з друзями челенджі і так, розвивали свої, скажімо так, межі можливості. І хочу сказати, що в кожній країні є два типи людей. Да? Є такі, які жаліються на життя, що влада не та, умови не ті. Якщо б я народився в інші часи, було б інші можливості, все не так. А є інші, це підприємці, які кожного дня виходять і в тих умовах, в яких працюють, роблять те, що можуть. І це саме важливе, що ви рухаєте весь світ.